Бог клав цей меч у сильні руки. Ти можеш більше, ніж сам знаєш. Ти вибраний Богом. Тобі довіряю долю своєї пастви. Іди без страху. Я підніму за тобою усі братства і все духовництво. Священики в церквах освящатимуть ножі, усі міста відчинять перед тобою ворота. Але горе тобі, якщо ти у своїх перегонах забудеш народ і віру. Клянись перед Христом, перед престолом всевидячого Бога, що усю свою владу і усі свої перемоги ти покладеш за них і для них. Присягаюсь. У цей час Ганна Золотаренко у Печерському Вознесенському монастирі збиралася прийняти постриг у черниці. Згадала минуле Суботів, Богдана, Гелену. До келії увійшов старий схимник. Сказав дівчині, що настав час, аби йти до вівтаря, прийняти обітницю і здійснити чернечий постриг. Святий Отче, душа моя готова. Раптом двері келії рвучко відчинилися, і на порозі стали двоє козаків – Хмельницький та Золотаренко. «Ганно, що ти надумала зробити?» – заговорив Богдан. Їхні погляди зустрілися. «Богдане», – вжахнулася Ганна, – ти посивів. «Гори, кажуть, тільки раків красить, а чоловіка снігом криє», – відповів Богдан. І розказав усе, що з ним відбувалося останнім часом. Старий схимник помітив, як Ганна оживає, як запалюються її бліді щоки. Богдан повідав, що їде на Січ, і просив Ганну залишитися з його сиротами, послужити Господу в людях його. Ганна мовчала, вона вагалася. І тут старий схимник сказав: «Дитя моє, я не знаю, хто для тебе цей лицар, та слова його проникли в моє серце. Такі слова Господь не вкладає в уста нечестиві. Я простий інок, та владою, даною мені небом, я звільняю тебе від обітниці і благословляю повернутися у світ. Христос сказав: більше тієї любові ніхто не має, ніж той, хто віддасть душу свою за друзів своїх». На початку нового життя у Чигирині Хмельницький поселився з Ганною та дітьми у новому палаці. Ганна ще деякий час цуралася світського життя, та скоро щоденні турботи захопили її. Богдан жив подвійним життям. Вдень і ввечері він був поміж шляхтою, смітив грішми, пригощав усіх. Веселий та жартівливий настрій хазяїна зачаровував гостей. А тим часом Гелена зі своїм новим чоловіком Чаплинським мешкала неподалік від маєтку Хмельницького. Усі останні події у Чигирині були їй добре відомі. Туга за Богданом прокидалася в ній все частіше. Жили вони з Чаплинським, як кіт із собакою. Напівпрезирливе ставлення Гелени кидало Чаплинського до інших жінок, любов яких здобувалась легше. Між тим, до покоїв Гелени дійшли чутки, що Богдан збурює хлопів і козаків, і що напади на маєтки шляхти ставали частішими. Чаплинський страшенно нервував, проклинав Хмельницького, звинувачував його, що той занапастить усю Польщу. «Пан думає, що Хмельницький підняв повстання через мене?» – дивним голосом спитала Гелена. «А то через кого? Через хлопів? Ні, сидів же собі, як гриба, і не думав про бунт. А як тільки пані покинула його, так вся кров і закипіла в ньому, як у дикому вовкові». «Через мене всю Польщу?» – повторила повільно Гелена, п'яніючи від кожного слова.
Богдан прибув на Січ. На Запоріжжі стріли його радо, як давнього товариша. І тут кидав Хмельницький вогненні свої слова в гарячу масу. І на голос Хмельницького потекло людське море звідусіль – лугарі, степарі з боліт, з річок, з далеких островів. А Хмельницький поїхав далі до Криму. У Бахчисараї тоді Кримом правив хан Ісламгірей. І Богдан почав його намовляти виступити проти Польщі. Він показав ханові приповідні листи короля, в яких той дозволяв козакам розпочати війну проти татар і Туреччини. Він використав європейські інтриги на свою користь. Хитрий Ісламгірей задумався і вирішив так. Сам я з тобою не піду, бо то значить, що це війна з Польщею. А пошлю з тобою свого Мурзу Перекопського, Тугайбея. Тоді, коли до чого, я можу сказати, що то він сам на свою руку пішов із тобою. А щоб бути певним, що й ти сам говориш правду, я заставлю тут при собі заручником твого сина. Хмельницький погодився, зоставив сина Тимоша у Бахчисараї, а сам, поєднавшись з татарами, вирушив на Запоріжжя. На Січі вже роїлося від запорожця і від всякого козацтва. Хто тільки почув про повстання, той і біг. Вся Україна засіялася емісарами Хмельницького, переодягненими старцями, купцями, кобзарями. Ходили вони із села в село. І сколихнуло народ, бо все вже було готове. Його, тільки його ждали, того, хто всіх поведе. І от він прийшов. Там, на Дніпрових порогах, збирає військо. Тричі бухнула січова гармата на валах коша низового. Так за старим звичаєм давався знак, що буде велика рада. Насунуло стільки люду, що січовий майдан здавався тісним. Треба було вийти у степ. Ударили довбиші в котли, запала тиша. І Кошовий розказав усе, що сталося останніми часами в Україні. І що Хмельницький прийшов з татарами, і вони стоять уже на річці Безавлук. І далеко розкотився голос і гомін, то козаки Хмельницького гетьманом обирали. Хмельницький взяв булаву і став на чолі запорізького війська, а тим самим на чолі всього повсталого люду. Починався новий акт великої трагедії двох народів. А тим часом у польському таборі коронний гетьман Потоцький і польний гетьман Калиновський видали універсал, яким кликали військо до збору. Але не так збиралося польське військо, як козацьке. Поволеньки, не поспішаючи, збиралася шляхта. А вже як наз'їжджалися пани, то починали воювати з пляшками. Кожен, хто приїздив до табору, мусив справляти бенкет. Сам гетьман Потоцький говорив, що сором іти цілим військом, і вислав проти козаків сильний відділ. Був серед того бундючного панства і юний син Потоцького Стефан. «Батько, – сказав Стефан, – я прошу, доручи мені загін. Клянусь, я не принижу твого імені і повернусь зі щитом чи на ньому». «Іди, – сказав батько, – зруйнуй Січ, вигуби до ноги жебрацьке товпище, а проводарів тягни на аркані для справедливої кари». Молодий Потоцький виступив з Черкас. З поляками і реєстровими козаками йшли німецькі ландскнехти, що вважалися добрими воїнами в тогочасній Європі. Стефан Потоцький поділив своє військо на двоє.
Сам пішов суходолом, решту пустив на байдаках Дніпром. А між тим наказний гетьман Богдан Хмельницький на чолі 8 тисяч запорозької кінноти та новоспечених полків із козаків та селян виступив із Січі 22 квітня 1648 року. На чолі війська на білому чистокровному аргамаку їхав гетьман в сталевій дамаській кольчузі. Біля сідла висіла срібна булава. Поруч з Богданом їхав хорунжий, тримаючи розгорнутий гетьманський білий стяг з вишитим золотом написом «Покій християнству». Поки молодий Потоцький двома напрямами рухався на козаків, Хмельницький зі своїм військом став табором під Жовтими водами. Тут Хмельницький обгородив свій табір, посковував вози і чекав на підмогу татар. Проти кого Потоцький вів своє військо? Хлопа Самбірського проти хлопа Уманського. Українця цькував на українця. Перебрали мужика в німецький одяг, назвали польським драгуном чи рейтером і сказали «бий брата». Хмельницький проявив себе як великий стратег. Власних сил було замало. І він таємно направляє до військ Потоцького кількох своїх посланців. Адже у військах Потоцького була не тільки шляхта, а й реєстрові козаки, які були селянами з Волині та Галичини. Коли реєстрові козаки Потоцького, що пливли по Дніпру, вийшли на берег у кам'яному затоні, тут їх зустрів Хмельницький і почав казати реєстровим, щоб вони не йшли на своїх, а краще допомагали рятувати Україну з тяжкої ляцької неволі. Реєстрові, не вагаючись, перейшли на його бік і зараз же кинулись на німців, що пливли з ними, і усіх повбивали. Реєстрових козаків Богдан посадив на коней і помчав до свого табору, щоб з'єднатися зі своїми. Тут до Хмельницького приєднався з татарами Тугайбей. Війська Потоцького отаборилися навпроти Хмельницького, чекаючи, що реєстрові, послані Дніпром, ударять йому в тил.